вітання всім глядачам каналу М-студіо. Говорити ми будемо сьогодні про дорожній експеримент, про стан медицини, про дотації, інвестиції, про все, чим живе один з найбільших районів Закарпаття – Мукачівський район. Із програми сьогодні Сергій Гайдай, голова Мукачівської райдержадміністрації. Доброго дня, пане Сергію. Добрий день. Дякую, що прийшли до нас в ефір. Ну і насамперед, тема тижня. Зазвичай так стається, що влітку відбуваються якісь катаклізми на Закарпатті. І ось буквально протягом цього тижня сталася природня стихія – буревій і не без наслідків. Так, на жаль, торкнулося це і Мукачівського району. У нас є певні пошкодження. Зливою змило майже повністю ділянки дороги в Бабичах в селі. Є ще пошкодження мостового переходу в Обавській сільській раді. Це дорога на Дубіно. А там взагалі, там той місточок, він єдине сполучення з всім районом для жителів села Дубіно. Тому ну, трохи торкнулося і нас. Скільки коштів потрібно, аби відновити, привести все до ладу? Рахували? Знаєте, вже? Навіть якщо б стихії не було, навіть якщо б не було тої негоди і зливи, дороги не те, щоб в Мукачівщині, а взагалі на Закарпатті не бачили нормального ремонту, ну я не знаю, років 20, напевно. Тобто якось так останнім часом тільки якийсь ямковий ремонт проводився, або десь якась там одна-дві вулички. Тому злива – це, ну, це трагедія і погана ситуація для нас, але в районі 335 кілометрів доріг районного значення. Тільки районного, а ще ж є місцевого. І майже, напевно, 90% в жахливому стані. Вони всі потребують капітального ремонту. Зараз на відновлення тих ділянок, які є, ну це фахівці повинні вже сказати, дати якусь оцінку. Але, дивіться, кілометр дороги нормальної сільської, ну, треба приблизно 2-2,5 мільйони. Там залежить, чи буде дренаж, чи будуть бордюри по бокам. Я не такий фахівець, який зможе зараз на 100% точну інформацію дати вам в цифрах, але це приблизно така. Нещодавно, до речі, ви озвучували про те, що щонайменше 700 мільйонів гривень, ну, якщо виходити з цих розрахунків, потрібно на ремонт доріг. На два. Звідки взяти ці кошти? Реально їх звідки лязь отримати? Ну, маємо величезну надію на той експеримент дорожній. Тобто, ми, чесно кажучи, розраховували в минулому році з розрахунків надходжень на митницю минулого року, розраховували десь приблизно 150-180 мільйонів гривень. На сьогоднішній день виходить так, що якщо не буде якихось форс-мажорів, то приблизно десь 400 мільйонів гривень отримає область з перевиконання митних зборів. Що доброго і цікавого в цьому, ці гроші, якщо не встигнуть освоїти, ну, тому що є зимній період, вони не забираються в області, а лишаються перехідними на наступний рік. Є певна вже величезна сума, якщо, я думаю, що на сьогоднішній день, якщо взяти, проаналізувати всі гроші, які давались взагалі Закарпаттю на відновлення доріг, то там буде, ну, якісь копійки. Дивіться, для прикладу, я вам скажу так, Мукачівщина в 2015 році, от я прийшов в вересні, а за рік я проаналізував ситуацію, з ДФРР не отримала жодної копійки. З служби автомобільних доріг на Райавтодор дали на утримання всіх доріг 1 300 000. В цьому році ми отримали 2 100 000, які закінчились, ну, давним-давно вже. Грошей нема. Будемо сподіватися, що цей експеримент залишиться. Є певні ще сподівання на те, що щось профінансує Державний фонд регіонального розвитку. Плюс, наскільки всі вже це знають, це не таємна інформація, є допомога від Угорщини, хоча вони фінансують ремонтування доріг до кордону, але яка різниця? Все одно це величезні гроші, мільйони, які також вкладають в Закарпаття. Відомо вже, які дороги першочергово районного значення будете ремонтувати, якщо надійдуть кошти від дорожнього експерименту? Ну, дивіться, зараз у нас затверджені вже три дороги. Перша – це Горондаба. Ну, нема такого перша, друга, третя, але перша – це Горондаба-Аркасово. Друга – це Іваніці Щаслива. І там по 4 мільйони гривень виділяються. І третя – це мій маленький Еверест, такий в Мукачівському районі, це дорога Кольчина-Бузняківці.
Я цій дорозі приділяю дуже величезне значення і багато уваги. Чому? Тому що це не дорога імені там Гайдая. Це дорога просто вона економічна, буде така, як кров в артерії, нова. Це потужний приріст туристів. Це потужний, ну, тобто кожний турист, який зараз доїжджає в Перечин, він проїжджає 90 кілометрів. Наша дорога буде 30 всього-навсього кілометрів. Ви розумієте, що звичайно, що нормальний турист поїде по дорозі, яка коротше на 60 кілометрів. Звичайно, подивіться, до прикладу, Косино, термальний той курорт. Косино знаходиться там в декількох кілометрів від берега, але всі населені пункти, які йдуть по цій дорозі, там люди заробляють гроші. Вони здають кімнати, будинки, вони продають якусь свою продукцію, якісь кафе відкриваються, тому що туристи лишаються, зупиняються, там п'ють каву, тобто лишають гроші. Так само і тут. Це рекреаційна зона, цей напрямок. Звичайно, що вона не зробиться за місяць, за два, можливо, рік треба, можливо, півтора року, але ми цю дорогу зробимо обов'язково. І ця дорога дасть потужний ще один такий поштовх для розвитку економіки саме в цьому напрямку. В області чують вас, готові не тільки вислухати, але й взяти до уваги ваші питання. На сьогоднішній день буквально вже зараз відкривається тендер. І оголосять переможця на дорогу Колчино-Бузняківці. Там сума загалом 47 мільйонів 371 тисяча гривень. 9 мільйонів вони вже заброньовані, тобто як тільки переможець буде оголошений, ну там якийсь термін на судові справи, якщо вони будуть, і одразу вони починають працювати. Тобто чують. Це буде капітальний ремонт. Ну, називається середньопоточний, але це вже ремонт, який це буде дорога з гарантією там на 5 років. Тобто знімаються погане покриття, де треба там зроблять ямковий, але зверху буде суцільний шар асфальту. Пане Сергію, у продовження теми доріг дуже багато постів з'явилось у соцмережах, у Фейсбуці, окремі інтернет-видання підхопили, що активісти погрожують перекрити дорогу Чинадієво, Кольчино, яка веде від Мукачева в цьому напрямку. Через те, що її стан ну, просто жахливий, теж апелюють тим, що немає розвитку туризму і так далі, і так далі. Я думаю, що вам краще про це знати. Що скажете про цей напрямок? Ну, дивні заклики якихось активістів. В мене всі знають, що в мене мої двері відкриті, я відкритий до співпраці, я не сиджу в кабінеті, я постійно їжу, і в мене нормальна співпраця із селищними головами, як Чинадієва, так і Кольчина, із обласними депутатами від нашого району, із деякими народними депутатами. До речі, на жаль, ціла родина не підтримала чомусь голосування за включення Закарпаття в митний експеримент. І гроші ми б не побачили, якщо б не зібралась там більшість в парламенті. Але, ну, хоча вони тут народились, це їх батьківщина. Дивіться, я спілкувався десь рік тому з сільськими селищними головами, і в нас дві сторони однієї медалі. Я просив їх робіть проекти. Тому що якщо є гроші, а нема проєкту, їх освоїти неможливо. Є декілька джерел надходжень фінансування по ремонту доріг. Це ДФРР. На жаль, просто в цьому році була така специфіка, гроші ДФРР були направлені на енергозберігаючих технологій, тобто там котельні, твердопаливні і так далі, тому подібне. Але в минулому році завдяки ДФРР ми зробили декілька доріг. Завдяки грошам з резервного фонду також зробили декілька доріг. Нема проєкту – нема дороги. Я поговорив з сільськими селищними головами, вони, ну, багато, більше з них мене почула. Я розумію, чому в них є скепсис, тому що їм багато разів вже казали, робіть проекти, вони їх робили, витрачали гроші, а потім ніхто нічого не фінансував. Але, знаєте, якщо гроші з'являються, то коригування кошторису, якщо йому там десь рік, півроку, то коригування – це 10 днів. І все, і почали експертиза, і почали працювати. Якщо проєкту нема, на жаль, ніяк. В нас є гроші з митного експерименту, раз.
Дивіться, 9 мільйонів Кольчина-Позняків – це вже є. 4 мільйони Горанда-Беркасова – також є. 4 мільйони Іванівці-Щасливе – також є. Буквально вчора пройшла сесія, і обласний депутат Олексій Баранюк, він поставив питання, і можливо, якщо будуть гроші в області, то вересень-жовтень ми отримаємо мільйон на відновлення дороги, яка пошкоджена буревієм в Бабичах, 500 тисяч на відновлення мостового переходу на Дубіна. Можна поїхати подивитись, станова вже готова дорога. До речі, вона була готова вже до там них свято, престольне свято, величезна подія, все село, всі населені пункти зібрались, багато було дуже людей. Дорога ідеальна. Пане Сергію, наскільки дотаційний Мукачівський район цього року? Поки що не знаємо, тому що ми не просили, а тільки підраховуємо, скільки попросимо грошей в області, але намагаємось все ж таки вийти в нуль. Намагаємось. У нас є одна єдина проблема, це, на жаль, багато людей працює в місті Мукачеві і сплачують податки в місті Мукачево. Місто обласного підпорядкування, тому ми цих грошей не бачимо. І ми втрачаємо, якби ми не отримуємо гроші з податків з їх зарплат, але ми фінансуємо їх лікування в лікарні. До речі, щодо лікування в лікарні, про це теж не можу не запитати вас. З початку року знаємо, яка виникла ситуація, коли мешканці району відмовлялися через те, що нібито не перерахували певну кількість коштів, мотивували різними відмовами. Яка зараз ситуація, чи обслуговують жителів Мукачівського району, Мукачівський ЦРЛ? Обслуговують, але не так, як хотілося б. Дивіться, буквально вівторок я був на прийомі громадян Верхній Визниці, і до мене зверталась знову ж таки жіночка, яка каже, що матері відмовили. Я був в Дерцені, спілкувався там з лікарями, які навели мені приклад, коли тиждень тому до них звернулася людина з серцевим нападом, вони поїхали в Мукачево, їм відмовили. Вони ледь-ледь змогли довести людину до Ужгорода. Такі проблеми є. Більш того, співпраці ніякої взагалі нема, на жаль, з лікарнею. Останній кричущий випадок – це відмова надати приміщення для того, щоб була статистика, велася статистика. Мені би хотілося думати, що це випадковість, але відмовили за тиждень до того, як треба було здавати піврічні звіти. Будемо лишати це на їх совісті. Але все-таки кошти ж район перераховує? Перераховує свою частину постійно. Більш того, немає в нас, на жаль, розрахунків по лікуванню. Є якісь віртуальні цифри, які ми отримуємо на папері, перевірити їх достатньо важко. Я думаю, що все ж таки, знаєте, як кажуть, скільки клубочку не витися, все одно буде кінець, тому ми поставимо величезну крапку і в цьому питанні обов'язково. Хоча, якщо проголосують депутати Верховної Ради за реформу медичну, то все ж таки ми взагалі не будемо отримувати ті гроші. Гроші будуть йти за хворим. І, знаєте, тоді буде вже питання величезне в самої лікарні, бо вона розрахована на лікування 200 тисяч хворих. А, скоріш за все, що більшість буде лікуватися на першій ланці. Тобто самі лікарі будуть зацікавлені лікувати нормально, давати фахове лікування хворим для того, щоб гроші лишались в них. Пане Сергію, ще одне питання, яке, скажімо так, стало дотичним між містом і районом. Буквально минулого тижня обласна прокуратура ухвалила звернутися до суду з приводу відчуження земель ММКП «Мукачівський аеропорт», які належали Повшинській громаді. Що скажете з цього приводу? Вірне рішення. Дивіться, є якась територія, яка могла б на сьогоднішній день давати місту або району, взагалі громаді, називаємо це так, мільйони, десятки і сотні, можливо, мільйонів. Якщо б відновити аеропорт,
Ми знаємо, що майно на сьогоднішній день в занедбаному стані, плити відсутні, кажуть, що їх продали. Я не знаю, я свічку не тримав, тому не буду казати нічого, але плит дійсно немає, де їх тільки можна шукати, навіть в Херсоні. Аеропорт не працює на сьогоднішній день. Цей аеропорт в цій частині Європи, він єдиний, який може приймати важкі літаки транспортні. Якщо би Закарпаття – унікальний край, 4 кордони – Румунія, Словаччина, Польща, Угорщина. Якщо б тут працював той аеропорт, якщо б він приймав транспортні літаки з Китаю, наприклад, так, побудувати логістичний центр, побудувати митні термінали, відповідно сервісна інфраструктуру всю, то ви розумієте, скільки б грошей тут було? За ці гроші тут би діти вже срібними монетами в пісочниці гралися б. Ну, і дійсно, дороги би були відремонтовані. А як же ж? І дороги, і все. Бо це дійсно унікальна територія, яка може приймати товари, які потім поїдуть на Румунію, Угорщину, Словаччину і на Київ, і в той бік також. Побачимо, чим це все скінчиться. Якщо все ж таки передадуть землі знову ж таки Павшинській сільській раді, то будемо тоді поновлювати переговори на рахунок того, щоб знайти інвесторів, які будуть вкладати гроші в це. Ну, якщо ви вже згадали про інвесторів, який стан справ з цим в районі наразі? Величезна проблема. Це, звичайно, знову ж таки повертаємось до доріг. Тому що, наприклад, знаходиться якась тема цікава, там, чи це обробка деревини, чи, можливо, завод якогось такого напрямку аграрного. Але люди, коли бачать дороги, вони одразу кажуть, що вибачте, але трохи, може, пізніше. Але потрохи починають проявляти інтерес. Я вже провів декілька переговорів. Є певні домовленості. Зараз люди підраховують свої витрати. Я спілкувався з угорцями на рахунок того, що там угорське, австрійське підприємство, вони планують відкрити саме завод по глибинній обробці деревини. Чому зацікавилось? Тому що в нас, якщо ви знаєте, є заборона на експорт кроляка, тому вони так підрахували, що їм вигідно буде в нас побудувати, краще побудувати завод і вже напівфабрикати відправляти туди за кордон. Це перше. Друге, я спілкуюся з людьми, які планують побудувати сміттєпереробний завод. І третє, це планується побудувати таку невеличку мережу аграрного комплексу. Це бойня для олії. І це міні-завод по виробництву йогуртів. До речі, на Закарпатті зараз з молоком проблема, тому що його просто не виготовлюють. Все молоко, яке є на Закарпатті, купують десь з сусідніх областей. Наскільки реальні ці проекти? Тому що вони всі цікаві, особливо зважаючи на території і район. Всі проекти цікаві, але, знаєте, якщо один проект з 10 на сьогоднішній день виходить, я вважаю, що це добре. Намагаємося, що зробимо. Головне не стояти на місці. Знаєте, одне з улюблених моїх висловлень – це неважливо, як ти повільно просуваєшся, головне – не зупиняйся. Подивіться, от зараз я достатньо плідно спілкуюсь з молодими хлопцями, які провели вже багато веломарафонів в Мукачеві, Мукачевському районі. І, до речі, ще один марафон буде в нас в неділю проходити Кельтським шляхом. Ми поспілкувалися з ними, почалася якась співпраця, я бачу, в них очі горять. З їх допомогою я в Києві зустрівся з президентом Федерації велоспорту. І на сьогоднішній день вже є підписані документи, є вже графік складений, Мукачівщина вперше, ну і Закарпаття також, прийме в наступному році 3 етапи Кубку України велозмагань. Цікаво. Це добре, тому що прийдуть люди, це сотні людей, це спортсмени, це тренери, це люди, які обслуговують ці змагання, і вони будуть проживати в нас. Наприклад, мертвий сезон санаторії Карпати, а це березень.
Це мертвий сезон, в принципі. Але якщо ті там сотні людей будуть там проживати, це знову ж таки відшкодування потім підуть в Чернодіївську селищну раду. Будь ласка, я шукаю постійно любі надходження. Щодо туризму. Знову ж таки, опираємось в питання доріг, особливо зеленого туризму. Так, є таке, спілкуюсь з киянами, які планують вкладати гроші в Закарпаття. Закарпаття – унікальний край, нема важкої промисловості, нема якихось забруднюючих там, шкідників, там, воздуха, там, природа унікальна, термальні води, мінеральні води. Є зацікавлені люди, але, знаєте, людям треба дати гарантії. Гарантії того, що все ж таки те, що вони побудують, це не буде закинуте, з них не будуть вимагати якісь хабарі, і їм, як світлофор, буде включений зелений колір на те, щоб вони спокійно оформляли собі документацію, спокійно будували собі, і все ж таки дорога. До речі, той край, де межа Мукачівщини-Перечинщини, там вже є величезний проєкт, який буде розбудовуватись. І до того, як почались такі активні будівельні роботи і переговори на рахунок інвестицій, в мене були домовленості з власником на рахунок того, я пообіцяв, що буде дорога. Для мене дійсно це Еверест, тому що я знаю, як вона важлива для району. Пане Сергію, дуже багато їздять мої колеги по області, так, спілкуються із селищними головами, сільськими, головами райради, адміністрації. І в багатьох районах є така ситуація, що зарплати іноді вистачає в сільських радах, буквально лише на саму сільську раду, на місяць-два. Яка ситуація з тим у Мукачівському районі? Чи спроможні громади хоч мінімально себе забезпечити? В принципі, більшість наших сільських рад забезпечує повністю себе зарплатами. Більш того, вони ще і освоюють якісь певні свої проекти. Кольчино, Чинадіїво, Сернянська сільська рада, Жнятино. Я зараз можу їх багато назвати, в яких в цьому році вони повністю закрили до кінця року зарплати. Більш того, вони вже зробили якісь проекти. Хтось побудував дорогу, хтось не одну. В Чинадіїві декілька доріг. Кольчино – декілька доріг. Завдяки депутатським, народного депутата грошам, декілька доріг ще буде побудовано і відремонтовано. Відновлюються клуби. Тобто, в принципі, в нас ще достатньо нормальна ситуація. Хоча, на жаль, є певні проблеми, є сільські ради, які дотаційні і дуже дотаційні. Намагаюсь допомагати їм. Для прикладу, фірма, яка будувала в нас котельні за наші гроші, в мене була умова. Ви реєструєтесь в сільській раді, яку я називаю. Це дотаційна сільська рада, вони зареєструвались. І більше 100 тисяч гривень лишили в вигляді податків. Це дало можливість от ті зарплати позакривати. Я шукаю от любі інвестори, які заходять, в мене умова одна єдина одразу – ви реєструєтесь в районі. Тому що мені важливо, щоб розвивались наші сільські ради. Звичайно, щоб податки залишались у районі. Ну і не можу вас не запитати, майбутнє об'єднання громад. На якому етапі і чи допоможе воно десь, можливо, для селищної інвестиції і різних речей? Є певні домовленості. Чинадіївська селищна рада проводить там певні кроки, робить Кольчинська. Я знаю, що були домовленості Горонди, Страбічова. Тобто, ну, є. Так, вже потрохи якось вони просуваються. Але дві складові. Перша – економічна доцільність. Друга – на жаль, нікуди ми від неї не можемо піти – це політичні амбіції. В нас дійсно в районі є певні нездорові амбіції в деяких людей, і вони намагаються зробити об'єднання, не дивлячись ні на що. На жаль. Я можу сказати свою думку на рахунок децентралізації і об'єднання. Те, що люди повинні брати певні якісь на себе, забирати відповідальність, тобто про обов'язки зараз всі люди знають, в
в кого, там, у влади, які є там, вони, ми зобов'язані зробити те, але є і в людей також обов'язки, які вони повинні виконувати. Коли громада об'єднається, то якщо вона економічно доцільна, то напевно вони вже не будуть так сміття викидати на вулицю, вони, напевно, не будуть так неекономно розбазарювати гроші там, на якісь маленькі ямкові ремонти, а вже будуть планувати щось більш там велике. Але моє бачення – це об'єднати район в єдину громаду. І в цьому є закладено декілька пунктів. А з Мукачевим що будете робити з містом обласного підпорядкування? Побачимо. Це буде всередині окрема, скажімо, республіка? Не знаю, час покаже. Але якщо район об'єднається, дивіться, всі національності, які є в районі, вони мирно спілкуються і живуть. Якщо намагатися об'єднати там десь когось окремо, то все ж таки, можливо, почнеться якісь там, через певний час почнуться якісь питання, на жаль. Якщо район об'єднається, то це буде єдина громада. Лишаються на містах ті самі голови, тільки вони будуть не селищні голови, сільські голови, вони будуть старостами, в них буде більше повноважень, більш буде надходжень в єдину громаду. Єдине, головне... І що зміниться в цьому випадку? Дивіться, що саме головне? Це планування розбудови величезної території. Тому що ніколи, ми ж знаємо притчу, якщо взяти одну якусь віточку, то вона, ну, крихка, так? А якщо взяти цілу охапку, то це вже віник, який зламати досить важко. Так само і тут. Іноді є проблеми в одного, треба рішати за рахунок громади. Можливо, завтра він повернеться сторицею. Якщо ми об'єднаємося в єдину громаду, то побачимо, я не знаю, але якщо б було таке об'єднання, то економічно це було б вигідно, дійсно. Тому що ми би планували вже розвиток туризму Мукачівщини, а не окремо якогось села. Подивіться, напрямок Бобовище і Копенівці. Там є унікальні печери, які ще турки будували. Якщо б це перенести десь в Європу, там, я не знаю, в Угорщину, десь в Німеччину, в Австрію, я впевнений на 100% за декілька років там це був би така родзинка туристична. Тому що ще турки, хтось вигадав би якусь легенду про якогось турка чи угорця, які, ну, ми розуміємо, що багато історій ми не можемо перевірити. Але цікава легенда, вона приваблює. Так. Ну, пане Сергію, не можу вас просто не запитати. Ви прекрасно знаєте, що голова об'єднаної громади – це виборна посада. В цьому так. Випадку мали б відбутися вибори і багато чого би змінилося. Багато. Але це віддалена перспектива, я так розумію. Багато чого змінилось, і я… І чи готові би вийти в перспективі, можливо, би очолити цю громаду? Ну, ми наперед забігаємо, але суто цікавість журналістка. Дивіться, я все ж таки обрав для себе шлях державного службовця. Непростий шлях, і я дійсно служу державі. Тому я не знаю, що буде вимагати держави і президент від мене завтра, але поки я тут, я буду працювати на розвиток Мукачівщини, на рахунок виборів. Ви знаєте, моя особиста думка, починати готуватися до виборів треба на наступний день після виборів. Я працюю так, якби я хотів йти в народні депутати. Тобто я працюю заради людей. Так, як деякі народні депутати працюють за 10 днів або за місяць до виборів. То хочете йти в народні депутати? Я не хочу бути народним депутатом. Мене влаштовує те, що я керівник району. Я взяв на себе відповідальність за район, я в районі працюю, я чую людей, але я працюю так, якби я хотів йти. Я гарантую вам, що я не піду в народні депутати найближчим часом, але я дійсно чую людей, люди чують мене, бачать мою роботу, і я вже відчуваю плоди цієї роботи. Розумієте? Але ви все ж таки... спілкуватися з жителями району, бо ви любите неочікувані візити в будь-яке село? Ні, не важко. Ні, не важко. Більш того, я відчуваю те, що от моя робота, вона все ж таки десь якось люди це бачать. Бачать, відчувають, і вони задоволені приходять до мене на прийоми як сільські ради, так і кожного дня в робочий день. А всі знають, що в мене є певні прийоми громадян там раз на місяць.
це офіційний. А неофіційно кожного дня вони можуть приходити. Пане Сергію, насамкінець, ви граєте на баяні? Нещодавно бачили, що... Розкажіть про цю історію. Справа в тому, що я спілкувався з представниками громади Кальницької сільської ради, і були певні там пропозиції, прохання. Були прохання, там зробили завдяки районному депутату, зробили ремонт садочку, але не було в них плитки на частині фасаду, то я привіз їм плитку, і директор школи казав, що є талановиті діти, але, на жаль, нема баяну. Тому я знайшов цей баян та привіз їм. Ну, знаєте, моєї зарплати не набагато там вистачає, але є ще люди, які допомагають. Дякую вам. З чим насамкінець звернутися до жителів району? Як і минулий раз, я би хотів попросити їх вірити в себе. Це головне. Хоча це звучить так високопарно, але влада належить народу. І якщо вони повірять в себе, якщо вони повірять, що перший крок робить потім величезну дорогу, і дорогу осилить ідучі. Нехай вони вірять в себе, нехай вони роблять ті кроки, і в нас все буде гаразд. І я вірю в Мукачевщину, для мене це рідний край. Я вірю в те, що за декілька років в нас дійсно буде цвітучий, розвинутий, з усіма ремонтами. Дуже би хотілося, щоб наступного року ми ще більше заважали водіям, ну тільки ремонтами. Дякую вам. Дякую вам. Що ж, сподіваємось на те, що наступного року водіям Мукачевського району ремонтники будуть заважати набагато більше. Вірте в себе, влада належить саме вам, шановні глядачі. Про це щойно сказав наш гість, голова Мукачевської райдержадміністрації Сергій Гайдай. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.